рюкзак з ящиками для грибів. Так, що в нас тут є? У нас тут є два ящика з клейками на 20 літрів. Є дощечка для нарізання грибів, тобто ви можете її використовувати для двох ящиків. Вставляючи їх, оп, можете нарізати. Сітка, щоб гриби не запотівали. Також є великий карман. Ззаді у вас зроблені гарні шлейки. Гарно прошиті, плотні, з хорошою фурнітурою. Фирмы Акрополис.